Всім привіт! У нас сьогодні Renault Megane 3. Будемо міняти патрубок інтеркулера. Ось така от проблема. Ось тут видно, як цей патрубок вкривається таким масляним нальотом. І зверху також тут витерто, але ось видно, він весь такий стається. Це означає, що в ньому є мікротріщинки і його потрібно замінити. Ось тут двома викрутками піднімаємо цю от скобу і витягуємо патрубок. Ось так от вкривається таким весь патрубок, його витираєш, знову появляється через деякий час. В ньому є там мікротріщинки і сюди виходить також і надув. Новий патрубок і ось такий от силовий хомутик гарний буде у нас замість цього. Замінили ми патрубок на Megane 3. Всім удачі, до нових відео. Всього найкращого, пока-пока.